Російські хакери місяцями перебували всередині системи «Київстару» перед тим, як його зламати. Про це в інтерв'ю інформагентству «Ройтер» заявив керівник департаменту кібербезпеки Служби безпеки України Ілля Вітюк, який повідомив, що хакери були в системі щонайменше з травня. Проте, якщо їм хтось і допомагав всередини, то він не мав високого рівня доступу, адже хакери також використовували програми для викрадення паролів. За словами Вітюка, це, ймовірно, перший випадок, коли атака на оператора знищила майже все, включно з віртуальними серверами, але злам не мав великого впливу на українських військових, бо вони не покладаються на мобільних операторів. Витоку персональних даних абонентів також не виявили. Деталі масштабного зламу все ще з'ясовують. СБУ вважає, що за ним стоїть угруповання, пов'язане з російською розвідкою.